Ямкові ремонти після зими тривають як на дорогах державного значення, так і на місцевій автомережі. Як повідомляють в облдержадміністрації, зараз дорожники працюють на Харківській окружній, Київській трасі та дорозі Харків-Сімферополь. Запланували роботи на трасах загального користування. Бригади вже вийшли на напрямок Харків-Кам'яна-Яруга в бік міста Чугуїв. Ремонт розпочався і на магістралях місцевого значення. Відновлюють дороги в районі повороту на Коротич, Старого Люботина, Нестеренок, повороту на Краснокут, по місту Валки і від села Сніжків до кордону з Полтавською областю. Найбільше на сьогоднішній день вражено ямковості ділянки – це в районі села Родичі, це в районі повороту на Черкаська-Лозова, це ділянка від перехрестя на Липці і в бік Старосалтівського перехрестя, це ділянка від повороту на Елітне до розв'язки на місто Чугуїв. Щоденно на дорогах області працює від 15 до 22 бригад